На Закарпатті нині понад 2000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ще близько 250 живуть у інтернатах, при тому, що ще 5 років тому їх було 433. 577 дітей підлягають усиновленню, але тільки 57 пар хочуть всиновити дитину. Однак не завжди вдається знайти з нею спільну мову. Торік були 3 випадки, коли дитину повертали. Причиною стало звернення самих усиновителів про те, що не склалися стосунки. Це трагедія, як і для дитини, повірте, для фахівців, які розглядають це питання, тому що ти розумієш, що це надрив трошечки психіці, психології дитини. На Закарпатті усиновлено 38 дітей, з яких 27 всиновили громадяни України. При цьому в області діють ще понад півсотні будинків сімейного типу. І таким чином близько 85% дітей на вихованні. Кількість дітей, які в сім'ях, і інша сторона – це те, що у нас зменшується кількість дітей, які перебувають в інтернатних закладах. А це 13-річна Маріанна. У неї ще 11 братів та сестер. Вона читає книги, колись пробувала грати на баяні, а зараз займається співом і вже замислюється про майбутню професію. Врачом хотіла. Лікар. Так. А ось маленькі Дарина та Христинка. Їм всього 7 та 9 років. У їхній сім'ї 6 дітей. Усі вони дружні та допомагають один одному. І в кожного свої обов'язки. Мамі допомагаю посуду мити, пораю. Мені подобається робити торти. Їхня мама розповідає, що знаходить спільну мову з кожним. І всіх їх вчить поводитися з іншими гідно. Саме головне – це ніколи не шкодити іншим, не брехати, не обіжати других. Але без труднощів ніяк. Найважче пояснити дитині, що можна, а що заборонено. Деколи буває тяжко знайти з ними спільну мову, деколи буває тяжко донести їм те, чого ти від них хочеш, чому так повинно бути, а не інакше. Але то з часом потрошку доходить. В їхній сім'ї 8 дітей. Мама, пані Мирослава, уже не уявляє свого життя без дитячого галасу. Разом працюють, разом і відпочивають. Кожен вечір ми збираємося з сім'єю, обговорюємо про день, який минув, кому що сподобалося, кому що не сподобалося. Справляємося, їсти готуємо всі разом, вони качалки, досочки, тісто люблять місити, булочки, всі разом залучаємо діток, щоб вони, тому в нас як в ігровій формі. До Дня захисту дітей, яке відзначають 1 червня, понад 70 дітлахів зібрали в Ужгородському замку. Кожен зайнятий своєю справою. Хтось малює, хтось ліпить з пластилину, а хтось виготовляє іграшки. А головне, всі веселяться та радіють. Усіх цих дітей об'єднує те, що вони живуть в дитячих будинках сімейного типу. І хоч вони ще зовсім юні, але вже особистості. Тому дуже важливо знайти з кожним спільну мову. Виховувати треба себе спочатку. І правда, дитина невербально завжди щитує ту чи іншу поведінку батьків. Ви можете дитині казати, що не обманюй або не ображай, але при тому, якщо ви сам обманюєте і ображаєте інших людей, то, скорше всього, для дитини це будуть пусті слова. І дуже важливо спілкуватися з дитиною на рівних, пояснювати їй свою позицію, і тоді вона відчуватиме довіру та піклування. Адже трапляються випадки, коли діти тікають з дому. Загалом в Закарпатті з початку року зафіксовано 68 заяв про зникнення дітей. Більшість із них вдалося розшукати, але про місцезнаходження ще декількох досі невідомо. Трапляються і коли діти можуть бути втягнені до злочинності, чи самі можуть стати жертвою злочинців. Я звертаюся до всіх батьків, до всіх небайдужих громадян дивитися за цим моментом, коли діти йдуть в водойму, без супроводу дорослих, без супроводу батьків можуть стати жертвою злочину. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, прохання, якщо в разі якісь є протиправні дії відносно дітей або за участю дітей, прошу звертатися до нас на 102. Кожна дитина має право на щасливе дитинство. І окрім обов'язків, у першу чергу вони мають і права. З минулого року збільшилась кількість дітей, які проживають у неблагополучних сім'ях. Станом на 1 квітня у 295 таких сім'ях живуть 779 дітей. І серед цих є ті, на кого жорстоко піднялася батьківська рука. Я маю право на відпочинок. Я маю право не боятися. Я маю право на навчання. Я маю право на безпеку. Поліція може захистити мене навіть від батьків. Поліція може захистити мене навіть від вчителів. Поліція може захистити мене від моїх однокласників.